Мінеральна вода Трускавецька. Енергія природи завжди з тобою. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Звуть мене Юля Петрова. Як я обіцяла, говорити будемо про українське небо. І на прямий зв'язок зі студією виходить Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації. Пане Анатолію, добрий день, слава Україні. Героям слава, вітаю. Розпочнемо ми із приємних новин. За даними Генштабу, минулої доби Сили оборони знешкодили 1170 окупантів, а також збили літак російських загарбників. Спочатку подробиць не повідомляли, але незадовго до мого ефіру з'явилася інформація, що це ворожий штурмовий літак Су-25. І збитий він був на Донеччині. Скажіть, будь ласка, що це за бойова машина, які функції виконує, наскільки відчутна втрата для російських повітряних сил це? І як нинішнє збиття Сушки вписується у загальні втрати російських літаків? Ну, знову таки, якщо ми кажемо про Су-25, це старий радянський літак, який отримала Росія від Радянського Союзу ще. Знов таки, тут слід зауважити, що в принципі, якщо ми кажемо про втрату російської авіації, то це втрата ударної сили, яка займається скиданням керованих авіабомб, звичайних авіабомб і ракет, там некерованих навіть ракет. Тому насправді чергова втрата літака, який Росія не може поновити, тому що вони вже не випускаються, це доволі позитивно. Звісно, що хочеться, щоб за день було там в інфографіку там по 5-6 літаків, але тим не менше слід зауважити, що в принципі Росія за час повномасштабного вторгнення втратила велику кількість літаків. І що приємно, що більшість цих літаків – це літаки, які були побудовані вже Росією. Угу. Супер. Давайте тоді, бодай коротко, поговоримо про те, що на Брянщині сталося, а це також приємна для нас новина. Тут дрони атакували завод Кремній-Л, ось щойно чули в новинах, а також військову частину. Знаємо, пам'ятаємо, що цей Кремній-Л – один із найбільших у Росії виробників мікротехніки, там створюють комплектуючі для військової техніки, і що це не перша, направду, атака на цей завод від українців. Ось в вересні 23-го така вже відбувалася. А в серпні минулого року на Кремній-Л пожежа масштабна відбувалася також. Що про цей удар розуміємо зараз? Як він демонструє можливості українських дронів? Я би, мабуть, почав би з того, що в принципі за цей рік Україна потужно б'є по стратегічним об'єктах Російської Федерації. Тут слід зауважити, що були знищені такі літаки, як Су-57. Удар по Морозовську, коли були знищені літаки Су-34. Удар по заводу в Таганрозі, коли Росія зрозуміла, що там вона не може ремонтувати або будувати А-50. Тому, в принципі, ми кажемо про те, що за рахунок власного озброєння Україна спромоглась бити по стратегічно важливих об'єктах Російської Федерації. Тобто не чекаючи дозволу на розширення географії або номенклатури озброєння з боку наших західних партнерів для ударів по території Російської Федерації, ми почали активно бити по важливих російських об'єктах. Це, в принципі, і спонукало наших західних партнерів, деякий такий відсоток додало до прийняття позитивного рішення щодо використання західної зброї по території Російської Федерації. Тому що, в принципі, ми можемо дуже довго намагатися вигнати ворога за рахунок війни на території тимчасово окупованої території, але без стратегічних ударів по території Російської Федерації, по таких заводах, які мають дотичність до військових дій, які насичують війну певними елементами, виграти буде дуже складно. Тому, в принципі, ми кажемо, що зараз Україна активно б'є по дуже таких потужних місцях на території Російської Федерації, і це дуже позитивно. Але тим не менш, це не звільняє від роботи нашої дипломатії щодо розширення можливості використовувати західні зразки техніки по території Російської Федерації. Це ми кажемо про більш потужні системи на кшталт там Скальп, на кшталт Атакамс, на кшталт ракет Джасамс, які ми можемо отримати з літаками F-16. Угу. До речі, от буквально днями президент Зеленський підписав указ про про дронові війська. А що знаємо про цей проект «Армія дронів» і що дає отаке виокремлення дронових військ? Поясніть, будь ласка.
По-перше, треба зазначити, що це не означає, що дрони відійдуть від інших родів військ. Тобто, як використовувались різними типами військ ці безпілотні системи, так і будуть використовуватися. Просто вивели відокремлений підрозділ, який дозволить уніфікувати і масштабувати можливість використання. Знов таки важливим значенням було на презентації нового роду війська питання щодо фінансування R&D проєктів. Це є дуже важливим. Чому? Тому що ми насправді кажемо про те, що потреби, які ми задовольняємо як виробники, ми задовольняємо потреби нагальні, тобто те, що треба одразу ж, зараз і готове. А дійсно, що ми займаємося безпосередньо, ми зацікавлені, ми займаємося розробкою нових сучасних систем, модернізацією своїх власних розробок. Але тим не менше, тут все ж таки треба більше фінансування для того, щоб створювати потужні системи, які будуть на 5-10 кроків попереду і зможуть забезпечити захист найближчі 5 років. І будуть потребувати лише малої модернізації для того, щоб бути актуальними навіть через 5 років. Саме на презентації було зазначено з боку очільника безпілотних систем пана Сухаревського стосовно того, що будуть R&D проекти будуть фінансуватися. І це дуже важливо, тому що Україна, в принципі, на другий з половиною рік війни вже дійшла до того, що їй потрібно створювати власну систему на кшталт DARPA, яка би не могла би замовляти у нас, у розробників, вже певні системи, які би гарно імплементувалися в театр бойових дій. І це дуже важливо, тому що, в принципі, аналіз війни, аналітика війни і пошук нових сучасних рішень можливий за рахунок отримання певної інституції, яка би, наприклад, би пропонувала або спонукала певних інженерів до розробок більш новітньої зброї, тому що, знов-таки, більшість розробників пропонує пропозиції, але це пропозиції не виглядають як комплексне рішення. І тут важливим фактором є об'єднання всіх цих рішень в комплексну систему. І, на мою думку, за рахунок появи таких сил і окремих сил безпілотних систем ми побачимо, в принципі, вже поєднання і більш гарну комунікацію в цих засобах. Тобто те, про що ми постійно чули, що там РЕБ заважає пілотам, пілоти заважають РЕБу і так далі. Тут, я думаю, що буде вирішено ці всі питання. Дякую, що пояснюєте. Також про ресурси рашистів я хочу з вами поговорити. Ось учора російська армія вперше вдарила по Харкову 2 авіабомбами ФАБ-500, повідомила Харківська обласна прокуратура. Пишуть, що авіабомба така удвічі потужніша за КАП і ФАБ-250, які росіяни, як ми пам'ятаємо, раніше використовували, аби бити по Харкову. А розкажіть більш докладно про ці ФАБ-500. Що це за авіабомби, чим вона найнебезпечніша і, власне, як українська сторона може протидіяти всьому цьому? Знов таки зону ураження від росіян ми бачимо постійно. Вони дещо намагалися просунути питання щодо збільшення, наприклад, використання ФАБ-3000. Були такі заяви. Ми чули на початку, що вони почали їх використовувати. Російська пропаганда активно розжинала, але вони так і не змогли надати певні підтверджуючі фактори на кшталт там, як літаки, які можуть підіймати ці авіабомби. Знов таки, тому що у росіян є лише Ту-22М3, який може підняти, і то ці авіабомби будуть без модулю МПК, тобто вони будуть мобільно падаючі. Щодо ФАБ-500, то Росія використовувала ці авіабомби з модулями МПК, і вона активно застосовувала їх. І тут питання, знов-таки, Росія працює як терорист, і вона не буде намагатися дедалі більше застосовувати такі системи для ударів по території України. Тут є питання в тому, що, наприклад, за рахунок дозволів ударів по території Російської Федерації зменшилась кількість ударів з боку балістичних ракет класу С-300. І знов-таки, тут треба працювати нашій дипломатії, треба працювати в інформаційному полі активно щодо просування ідеї, дозволу використання більш потужних систем для ударів по російських аеродромах, наприклад, які використовують літаки для ударів по Харківщині. Тобто це вся зона, яка входить в 300-кілометрову зону. Тобто ми кажемо про ті аеродроми, які в принципі використовує Росія, і в принципі за рахунок роботи такими ракетами, як Атакамс, ми зможемо суттєво зменшити можливості росіян. Знов таки очікуємо появи F-16, які суттєво вплинуть на можливості росіян скидати авіабомби, тому що навіть за рахунок класичних АІМ-120
які працюють там на відстані 185 плюс кілометрів, ми можемо відігнати суттєво російську авіацію, не входячи в зону дії протиповітряної оборони Російської Федерації, яка може знаходитися близько до кордонів України. Тому, в принципі, єдине рішення, яке може бути, це застосування протиповітряної оборони ближче до кордонів України, але це небезпечно для наших систем протиповітряної оборони. Але краще використовувати літаки. Звісно, що краще літаки використовувати, наприклад, шведськими СААБами дальнього радіолокаційного виявлення, які дозволять літакам працювати з виключними радіолокаційними системами. Тут, до речі, дозволять і працювати системами наземних систем протиповітряної оборони, на кшталт Петріот, зможуть працювати без радіолокаційної системи, що дозволить отримати цілі вказівки з літаків СААБ і вибивати російську авіацію в прикордонні України. Але знов таки бачимо, що поки ми в очікуванні отримання даних видів озброєння, росіяни намагаються якомога більше завдати шкоди саме такими ударами, і це буде продовжуватися. На жаль, тут треба визнати. Тому, в принципі, рішення щодо протидії зараз є активне пошуки рішення власними силами, але більш дієво буде все ж таки знищення літаків як у повітрі, так і на базах базування. Ну, щодо Швеції, зокрема, я зараз на сайт Defense Express зайшла і дивлюся, що ця країна вирішила замовити ще один АВАКС, бо віддає Україні 2 СААБи, ті якраз літаки, про які ви розповідаєте. Хороша новина, направду. Шкода, що поки що вона не остаточна, так би мовити. А є розуміння, коли ці 2 літаки можуть з'явитися в Україні? Взагалі є якась конкретика? Насправді сьогодні СААБ опублікував прес-реліз, в якому зазначив, що були замовлені 3-й літак дальнього радіолокаційного виявлення на базі бомбардіра. І це доволі потужно. Знов таки, тут слід зауважити, що в принципі питання щодо передачі літаків СААБ старої модифікації до України вже вирішено. Скоріше за все, зараз відбувається певна підготовка до експлуатації на території України. Тут знов таки немає великої проблематики щодо експлуатації цього даного типу літака українськими інженерами або, наприклад, українськими пілотами, тому що ці літаки експлуатувалися в Україні як цивільні літаки. Щодо офіцерів бойового управління, які знаходяться всередині, термін підготовки офіцерів бойового управління, наприклад, займе близько 4 місяців. Чому так? Тому що стільки часу зайняло термін підготовки наших фахівців до роботи на системах Петріот, САМПТІ і іншого озброєння протиповітряної оборони. Зрозуміло, що тут є дещо розширені можливості, тому що ми кажемо не тільки про засоби радіолокації, а про засоби радіоелектронної розвідки і постановки перешкод. Але тим не менш, з урахуванням того, що у нас є деякі вищі військові вузи, які навчали свого часу офіцерів командного управління, вони зможуть бути перекваліфіковані за 4 місяці. Тому, на мою думку, дані літаки ми зможемо отримати ближче до осені разом з іншими партіями літаків F-16, які можуть, до речі, працювати за єдиним протоколом. Про те, що я розповідав, що не включаючи власне радіолокаційні системи, F-16 можуть працювати, отримуючи цілі вказівки від цих СААБів. Знов таки, треба зазначити, що під час підготовки наших пілотів ми ж бачили, що тільки з'явилася інформація, що наші пілоти і інженери вже готові на F-16. Пізніше з'явилася інформація щодо передачі СААБів. Тобто це обумовлено тим, що наші пілоти почали тренуватися в виконаннях бойових задач вже, зрозуміло, що на території західних партнерів, але вже уявляючи і створюючи, так би мовити, умови роботи на прифронтовій або прикордонній зоні України, і були певні отримані розуміння, що треба посилюватись нас СААБом. Дякувати Швеції, яка допомогла з цим питанням і суттєво посилила нас. Дякую, що так докладно розказали. Повертаючись до ресурсів росіян, знову таки Defense Express пише, що рашисти хочуть залучити безпілотні вертольоти ВТ-30Е. Я думаю, що, поправте мене, якщо я неправильно називаю цю модифікацію, аби шукати катери камікадзе українців. Але експерти Defense Express пишуть, що цей безпілотний гелікоптер має доволі скромні тактико-технічні характеристики. Розкажіть.
Давайте почнемо з того. Я постійно кажу, коли нам розповідають про російські нанотехнології аналогів нет, я раджу загуглити відео, де російська пошта випробувала дрон-доставщик. В принципі, це доволі показове про глибину можливості інженерних Російської Федерації. Насправді Росія випускає дуже багато зброї, але ця зброя малоефективна і вона невисокоточна. Тому, в принципі, спроба росіян створити, взявши китайські аграрні гелікоптери і використовувати їх для пошуку, наприклад, наших морських дронів, знов таки канали зв'язку, на якій відстані вони будуть працювати, чи що вони поставлять в якості радіолокації для пошуку, чи буде це візуальний пошук. Тут дуже багато питань щодо спроможності даних засобів виконувати ті місії, які вони передбачають росіяни безпосередньо. Знов таки, російська пропаганда активно розганяє будь-яку аналогів нет про свою зброю, але як наслідок ми бачимо знищення С-400, знищення сучасних російських літаків навіть під час не просто базування на аеродромі, а під час польоту. Тут слід зауважити, що свого часу Радянський Союз вперся в стінку, коли розробляв авіаційні бомби, але в 71-му році після отримання від в'єтнамської сторони вцілілої бомби Марк-83 побачили певний прогрес. Знов таки, ми побачили у росіян бомби Д-30 збільшеної радіусу дії після того, як Україна почала використовувати джедами і хамери французькі. До чого я веду? До того, що в принципі Росія активно може копіювати, але створювати власні розробки вона не може. І це є ахіллесова п'ята Російської Федерації. Тому що якщо ми зможемо запропонувати, наприклад, як в якості протидії високоточну, високоякісну зброю, більш технологічну, навіть якщо росіяни її затрофеють, вони не зможуть її повторити. І це важливим аспектом є створення будь-якої системи протидії або системи ураження. В принципі, ми бачимо, що те, що ми зараз пропонуємо, навіть наші безпілотні авіаційні системи, які можуть літати там на 3000 кілометрів. Причому тут слід зауважити, що у нас є навіть дрони, які несуть дрони, і в подальшому ці дрони можуть наносити ураження, причому високоточне, коригуючись з дронів, які знаходяться в повітрі. І це доволі таки потужний крок з нашої сторони, з України. І я думаю, що дедалі більше ми будемо бачити більш високотехнологічне рішення з нашого боку. Тут слід зауважити, що підтвердженням того, що наше рішення є гарне, є пропозиція з боку західних партнерів, на кшталт Данії, фінансування наших розробок і закупівлю нашого озброєння, тому що вони бачать, що набагато ефективніше є деяка зброя, яку використовує Україна, яку розробила власне Україна. Пане Анатолію, ну і наприкінці нашої розмови, знаєте, я до F-16, до розмови про F-16 хочу повернутися. Для України читала ваше інтерв'ю для нашого сайту nv.ua. Раптом хтось із наших слухачів не чув, раптом не читав. По-перше, закликаю до нашого сайту звернутися. А зараз, от поясніть, будь ласка, ми пам'ятаємо, що, ну так, теоретично і не розкриваючи деталей усіх таємниць, F-16 можуть прибути в Україну вже влітку. І ви багато пояснювали, багато говорили, що це за винищувачі, бо казали, що це старі модифікації, і якісь вони не такі. Власне, чому такі? І чому ми не боїмося цих старих модифікацій, і навіть за них дуже дякуємо? Знов таки, треба зрозуміти, що те, що західні партнери розробляли і пропонували для своїх збройних сил, воно було набагато ефективніше, ніж те, що розробляла Росія. Більшість зброєння Російської Федерації, навіть С-500, переписаний, змодульований і з технології роздільного знищення повітряних цілей, перейнята, наприклад, системи ТХАД американської, яка розроблялась з 90-х років. Тому, в принципі, ми кажемо про те, що Росія відстала, але вона намагається відтворювати певні технології, які вже більш розповсюджені по світу. Їм це дозволяє робити якусь за рахунок там отримання певних там вкрадення, наприклад, певних можливостей, вони створюють у себе системи. Щодо F-16, тут слід зрозуміти, що, наприклад, поєднання з літаком СААП це перетворює літак F-16 будь-якої комплектації незалежності. Там буде блок 42, блок 50, блок 70.
це перетворює літак на четверте плюс покоління. За рахунок того, що він може використовувати СААБовські радіолокаційну систему як систему пошуку і наведення на цілі. Знов таки треба не забувати, що літаки F-16 доволі активні, доволі якісні. І, наприклад, у 2015 році, якщо не помиляюсь, при створенні імітації повітряного бою між F-16 і F-35 переміг F-16. Зрозуміло, що той класичний повітряний авіабій, який зробили, він не передбачає роботу, наприклад, F-35, тому що F-35 заточений під системи стелс, які дозволяють йому проникати на територію ворога, бути непоміченим. F-16 прориває протиповітряну оборону за рахунок швидкості. Тому, в принципі, на мою думку, я більш ніж певний, що ті F-16, які ми отримаємо, незалежно від комплектації, споєднання, наприклад, з літаками САП, будуть набагато якісніші, ніж все, що може протиставити Російська Федерація. Ну і знов таки, до отримання літаків САП F-16 будуть якісно відпрацьовувати питання закриття повітряного простору України щодо масованих ракетних або ударів БПЛА. Тому що за рахунок того озброєння... Вкрай для нас важливо, так. Пане Анатолій, даруйте, перебила вас. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації, говорив зі мною. Друзі, Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.